Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту Рейтинг Букмекерів. Сьогодні будемо говорити про центральний поєдинок 13-го туру англійської прем'єр-ліги, в якому Челсі прийматиме на власному полі Манчестер Юнайтед. Челсі наразі є лідером чемпіонату, команда Томаса Тухеля минулого тижня дуже впевнено на виїзді переграла Лестер з рахунком 3-0. Після того Челсі розгромив у Лізі чемпіонів Ювентус з рахунком 4-0. І навряд чи зараз якась команда не тільки в Англії, але й в Європі виглядає потужніше за не Челсі. Тому Манчестер Юнайтед є аутсайдером цього поєдинку. Я нагадаю, що минулого тижня Манчестер Юнайтед звільнив Оле Гуннера Сульшера. В цей момент виконуючим обов'язки тренера залишається Майкл Каррік. Я не думаю, що це зробить принципову різницю для Манчестер Юнайтед, але, звичайно, команда гратиме, напевно, краще, ніж вона грала останній місяць. Я думаю, що вона виглядатиме більш адекватно. У цьому протистоянні не настільки погано, як вона виглядала в матчі з Ліверпулем та Манчестер Сіті. І завдання перед Манчестер Юнайтед – це в першу чергу стримати суперника. Я думаю, що Юнайтед гратиме від захисту. Я думаю, що вийдуть 7-8 захисних футболістів на поле Манчестер Юнайтед, і вони намагатимуться стримувати суперника і, можливо, знайти свою можливість в контратаці. Через те, що Манчестер Юнайтед буде сконцентрованим, більш сконцентрованим, ніж він був би ще тиждень тому, я думаю, що вони можуть уникнути розгромної поразки в цьому поєдинку. Я думаю, що вони можуть принаймні не осоромитися, і тому я не буду додавати до перемоги Челсі якусь мінусову фору. Я пропоную зробити просту ставку на перемогу господарів, на перемогу лідерів чемпіонату і команди, яка зараз є просто значно сильнішою за Манчестер Юнайтед. Взяти перемогу Челсі можна з коефіцієнтом більше, ніж як в 1,6 на букмекерській конторі Favbet. Також хочу вам нагадати про те, що зараз на рейтингу букмекерів проходить конкурс, в якому ви можете виграти 5 тисяч гривень, і всі подробиці в посиланні до цього відео. Також нагадую, що ви підписувалися на канал рейтингу букмекерів на YouTube, залишали власні коментарі, лайки. Це був Іван Громіков. Побачимось!